Дніпропетровська облдержадміністрація планує встановити веб-камери на будівельних майданчиках. Перша така камера вже знімає зведення модульної котельні у Марганці. Влада області жалкує, що не впровадила цього раніше. Планируем в следующем году на все объекты, которые строит облгосадминистрация, повесить такие же веб-камеры и вывести трансляцию в интернет на сайт облгосадминистрации. Зачем мы это делаем? Ну, во-первых, это красиво, если записать 6 месяцев строительства какого-нибудь детского садика и а потом сделать такой таймлап. А с другой стороны, это позволяет еще жестче и качественнее контролировать подрядчиков, а жителям области видеть, куда тратятся деньги, которые они платят в виде налогов. Наразі на Дніпропетровщині проходять ремонти п'яти дитсадків, реконструкції декількох опорних шкіл і занедбаного Криворізького санаторію. Співдюжини навчально-виховних комплексів будують з нуля. Ремонти доріг, на які цього року з обласного бюджету виділили 600 мільйонів гривень, завершили на 72%. Решту планують закінчити до 1 листопада. Через некомпетентність облавтодору траса Дніпро Кривий Ріг дочекається морозів у плачевному стані. Хоча адміністрація області не має повноважень втручатися у діяльність вищезгаданої організації, наразі шукає правильний. Підхід, аби розпочати ремонт, уже за два тижні, у таких випадках кажуть вода, веб-камери стали б у нагоді. Також 20 грудня планують завершити розбудову обласної дитячої поліклініки. Это современное четырехэтажное здание. Сейчас вся поликлиника располагается на одном этаже в втором корпусе. Вообще непонятно, как они там вмещаются. Будет у них теперь три этажа, каждый по площади больше, чем тот этаж, на котором они сейчас. И четвертый этаж – это отделение для выхаживания недоношенных новорожденных.